немає зовсім ніяких перепон. Діти нормально адаптовуються в шкільні колективи, в школах. І це, знаєте, як інтернаціональна сім'я. Значить, там на півночі Волині частина людей говорить з білоруським говорком, частина людей з польським. Значить, появилися сім'ї, значить, російськомовні, значить, чисто українськомовні. Така, ну, дуже цікаво послухати, як вони між собою розмовляють. Це, знаєте, такий великий, як подивитися, великий ринок, і на ньому посходилися всі, значить, і кожен старається щось свої питання вирішити. І в більшості випадків ці всі питання, вони вирішуються ще з допомогою міміки рук. Тому що діти, вони дуже емоційні, і вони стараються максимально себе показати і розказати. Але ми теж уважно на ці всі, звертаємо увагу на ці всі речі і стараємося, щоб максимально швидко допомогти адаптуватися в таких незвичних умовах, які попали ці сім'ї. Дуже важливо, що в нас потужна, і я задоволений роботою, значить, в цілому соціальних служб по області, потужна соціальна підтримка, яка йде з боку місцевих органів самоврядування, місцевих бюджетів, обласного бюджету і державна підтримка. В цьому році, як ніколи, на Волині досить такі позитивні зміни по бюджету соціальної підтримки. Майже на 27-30% у нас більше коштів ми отримуємо на соціальну підтримку по різних напрямках. Маємо відповідні програми, які фінансуються з бюджетів всіх рівнів, починаючи від сільського, селищного, районного, міського, значить, і обласного бюджету. І продовжуємо напрацьовувати ці програми в залежності від тих обставин, які складаються. На останній сесії була підтримана програма соціальної реабілітації. Вона передбачає як виділення коштів для центрів реабілітації, підтримки волонтерського руху, значить, так і безпосередньо для реабілітації сімей, які потребують цієї підтримки. Непогана тенденція по виконанню бюджету за 3 місяці. Ми маємо десь приблизно 37-40% перевиконання бюджету. Надіємося, що по результатам першого півріччя ми зможемо посилити фінансово цю програму, значить, і ще додатково виділити значну суму коштів для підтримки всіх соціальних проєктів, включаючи в тому числі і питання, пов'язані з підтримкою сімей переселенців, підтримкою сімей військовослужбовців, які сьогодні служать на Сході, значить, інші соціальні проєкти, в тому числі малозабезпечених, питання, пов'язане з медичною, психологічною реабілітацією. Волинь дуже багата природними ресурсами, як з точки зору того, що ми маємо з наявності безпосередньо на землі, в землі і все, що ми маємо в лісі. Тобто це край річок, озер, лісів. І люди, які приїжджають зі сходу, вони попадають в атмосферу, коли навколо ліс, озера. І багатьом людям це дивно, але їм це дуже подобається, тому що дуже чистий екологічний клімат. І люди по своїй природі землероби. Вони ведуть постійно осідлий спосіб життя. І у нас на Західній Україні вважається, якщо в тебе немає порядку біля твоєї оселі, значить, то це, ну, якийсь такий не зовсім позитивний характер, значить, і все село або старається допомогти цій людині, значить, або тоді ця людина максимально старається показати, значить, що вона не може відрізнятися від всіх інших. І дуже багато йде новобудов, дуже багато сьогодні робиться в питаннях, пов'язаних з підтримкою безпосередньо місцевого виробника на рівні фермерів, значить, маленьких господарств. І наші гості, які приїжджають з-за кордону, з Західної Європи, це бачать,
підтримують нас, йдуть величезні грантові проекти, вони йдуть по всіх рівнях. Влада в більшості випадків тільки дає гарантію на підтримку цих проєктів. Вони йдуть через сільські селищні ради, через окремі наші наукові заклади, через окремі проєкти, які ведуть громадські організації. А з другої сторони, це величезні проєкти, де приймає участь безпосередньо держава. Все це накладується на величезний позитив. Тому людям, які втратили своє житло, люди, які змушені були переселитися, вони відчувають атмосферу добра, позитивного відношення. І ми не маємо сьогодні, влада, якихось особливих проблем, пов'язаних з морально-психологічним, політичним, міжконфесійним і іншим кліматом. Люди, з якими я зустрічався, християни, які відносяться до церкви Київського патріархату, які відносяться до церкви Української православної церкви, є віруючі люди, п'ятидесятники, баптисти. Для нас немає в цьому ніякої різниці, і я не відчуваю ніде, щоб були якісь міжконфесійні такі напружені ситуації.